Вночі 14 серпня прикордонним нарядом відділу Фальків було виявлено замасковану схованку контрабандних сигарет кількістю близько 6 тисяч пачок. Неподалік державного кордону з Румунією було виявлено 12 ящиків сигарет, які були обгорнуті чорним поліетиленом та ретельно приховані, замаскувавши сигарети під лісову гущу, прикидавши також листям, практично їх було непомітно. Ну, підійшовши ближче, прикордонний наряд виявив ці цигарки, які вже були досить ретельно підготовлені, і, скоріш за все, з настанням ночі мало відбутися їхня переправа з України в Румунську Республіку. Виявлені сигарети було доставлено до прикордонного підрозділу. У подальшому їх передадуть співробітникам Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Також тривають пошуки власників контрабанди. Петро Гайдощук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».